Ужгородська сім'я Євген та Марина Медвій чекала на народження дитини із перших днів, як дізнались про вагітність. Як розповідає мати, доньку чекали ще в минулому році, хоч лікарі на УЗІ і давали орієнтовну дату народження – 7 січня. Про те, що пологи почнуться саме в новорічну ніч, жінка навіть уявити не могла. Орієнтовний срок нам клали на 7 січня, на Різдво, тобто в нас… чи так святкова дівчинка би була. На Новий рік ми не очікували. Чекали ми її раніше, тому що друга дитина, зазвичай кажуть, що може бути, що раніше народиться. Чекали ми її ще в прошлому році, але бачите, такий новорічний подарунок нам зробило. Як розповідають батьки, Новий рік зустрічали ще вдома. Однак вже під ранок сім'я приїхала до Ужгородського пологового будинку. Тут Софійка народилась о 5:30, ставши першим народженим немовлям 2017 року в Ужгороді. Ми зустріли Новий рік і вже зібралися. Сюди приїхали. Чекати народження другого немовляти в пологовому будинку довго не довелося. Вже о 7:05 1 січня на світ з'явилася також дівчинка, яку батьки із села Неліпино Свалявського району назвали Даринкою. І вона не стала останнім подарунком у перший день Нового року, кажуть в пологовому будинку. Наступні пологи відбулися в 12 годин. Це народила ужгородська жінка, в якої були другі пологи, і народився хлопчик, вага якого 3,560 грам. І четверті пологи відбулися через буквально 5 хвилин. Також з Ужгородського району жінка з села Галуча народився хлопчик вагою 3 кілограми 100 грам. Таким чином, 1 січня в Ужгородському пологовому будинку на світ з'явилось четверо немовлят. Усі пологи пройшли успішно, а щасливі батьки вже очікують виписки додому.